Понад 2 мільйони 584 тисячі гривень – вартість медичного обладнання, яке передали благодійники дитячій лікарні Ужгорода. Палатний рентгенівський комплекс, так, із можливістю сухого друку, із цифровувачем. Тобто воно допоможе нам робити рентгенівські знімки важким хворим, яким важко відключити від систем життєзабезпечення. І таким хворим дітям ми можемо робити рентгенівські знімки прямо в палатах або в реанімаційному відділенні. У нас дотепер такої можливості не було, тому що ми такого апарата не мали. Якщо воно нам дуже потрібно. Мобільна рентген-система повністю укомплектована за останнім словом техніки. Відеобронхоскоп і відеофіброгастроскоп, вони тут знаходяться рядом. Для чого вони необхідні? Бронхоскопію ми використовуємо для санаційної бронхоскопії у важких хворих дітей, особливо тих, які знаходяться на ШВЛ, на штучній вентиляції легень. Ну а фіброгастроскоп, він взагалі протокольне обстеження всіх гастроентерологічних хворих. Ми, власне, його мали, але він вийшов з ладу, і цей дитячий фіброгастроскоп хорошого виконання, якісний, він нам буде дуже потрібний. Також отримали лікарі і можливість якісної діагностики у закладі. Гематологічний аналізатор, який дозволить здійснювати аналізи крові в автоматичному режимі, в більшій кількості. Ми один такий маємо в поліклінічному підрозділі, ну і тепер отримали для стаціонару. Закупили і доставили якісне та високоточне обладнання у рамках проєкту «Діти за мир». Як тільки почули про потребу лікарів дитячої лікарні, спрямували кошти на його закупівлю. Нам було важливо узгодити, щоб в рамках нашого проєкту було переспрямоване цільове використання коштів. Тому що проєкт, який зараз ми реалізуємо, в рамках якого було закуплене це обладнання, він передбачав роботу в Київській області. Оскільки наша організація працює для дітей, заради дітей, для того, щоб в них було щасливе дитинство, одна з першочергових потреб – це здоров'я. Попросили нашого спонсора, італійську агенцію співпраці та розвитку, переспрямувати кошти, і рішення, на щастя, було прийнято дуже швидко і дуже швидко реалізоване. Тому ми дуже раді, що таким чином змогли долучитися ще й до такої діяльності. А дізнався про необхідність у такому обладнанні координатор проєкту «Діти за мир» випадково, перебуваючи на початку повномасштабної війни в Ужгороді. Професорка кафедри педіатрії УЖНУ, яка діє при дитячій лікарні, озвучила запит, і ось результат. Вона розказала, що писала у свій час багато листів, запитів та прохань про допомогу в пошуку обладнання. Зверталася до багатьох спонсорів, але марно. І коли я став координатором проєкту в Україні, я не забув про нашу розмову і вирішив докласти зусиль. І посприяв у пошуку коштів у італійській агенції співпраці та розвитку. Лікарня розрахована на 110 ліжок, 3 соматичні, реанімаційне та приймальне відділення. Тут лікують дітей до 18 років. Завдяки благодійникам робота лікарів полегшиться. Відповідно, і рівень надання медичних послуг у закладі зросте.